Мене звати Кирило Криволап, я є керівником аналітичної платформи Центр економічного відновлення і радником прем'єр-міністра на громадських засадах. І сьогодні маю честь модерувати цю важливу панель. Два дні тому в нас була така сумна річниця, 10 жовтня, річниця початку обстрілів нашої енергетичної інфраструктури. І тема енергетики зараз, напевно, є одна із найгарячіших взагалі для нашого суспільства. Тому пропоную розмову поділити на дві частини. Скоро починається зима. І якщо ще кілька місяців тому влітку розмови були теоретичні, які у нас плани, як ми готуємось, які всі молодці, як всі стараються, то зараз нічого не може бути в майбутньому часі. Ми або готові, або ні. Гра вже почалась. І це те, що цікавить всіх на побутовому рівні. З цього ми почнемо. Але ця зима, вона точно буде не останньою, і, напевно, вона буде не останньою під російським енергетичним терором. І до наступних зим теж потрібно готуватись, можливо, трошки по-іншому. І про це ми теж сьогодні поговоримо, бо це не менш складна проблема, ніж ця зима. І ми розуміємо, що для того, щоб вистояти вдовгу, бізнес, держава, громадянське суспільство мають трансформувати цю галузь для того, щоб вистояти вдовгу, залучати інвестиції, інтегруватися в європейські ринки, змінювати правила гри в цілому. І в нас сьогодні без перебільшення найкращі панелісти для того, щоб поговорити про це. Абсолютно зірковий, стратегічний склад учасників. З нами сьогодні Герман Галущенко, міністр енергетики України, Олексій Чернишов, голова правління та CEO НАК «Нафтогаз України», Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго» та Максим Тімченко, генеральний директор ДТЕК. З нами також онлайн сьогодні Курт Вокер, він колишній представник США в НАТО, американський дипломат, великий друг України, колишній спецпредставник США по питаннях України. І привітаємо наших панелістів. Германе Валерійовичу, перше питання буде до вас. Пам'ятаючи події жовтня 2022 року, бізнес, влада, народ зараз активно готуються до зими, бо вони все пам'ятають. І ми читаємо багато новин про готовність до цієї зими, вони іноді дуже діаметрально протилежні. І тому питання до вас, наскільки, на вашу думку, Україна готова, наскільки фізично та фінансово компанії, ринки готові до цієї зими, і чого в цілому очікувати українцям? Ну, дякую за запитання. Насправді, я хочу... Ви щойно задали питання, ми готові до зими, так чи ні? Тобто відповідь – так. І що може вплинути на це так? Може вплинути якраз ця подія, яку ви згадали, дійсно 10 жовтня в ніч росіяни завдали першого масованого удара по енергосистемі, і тоді вони випустили десь близько 100 ракет одночасно, і були вражені як об'єкти генерації, так і об'єкти системи передачі. І тому, безумовно, спрогнозувати масштаб ударів майбутніх і спрогнозувати масштаб впливу тих ударів на енергосистему, ну, зараз дуже складно, тому що, ну, безумовно, це певні плани ворога, які терористи будуть реалізовувати, абсолютно очевидно. Але ключове є те, що дійсно система готова. Більше того, минулої зими ми отримали досвід. Досвід, як втримати систему під щоденними атаками. А хочу нагадати, що ми жили під дійсно щоденними атаками з 10 жовтня по 9 березня. І питання в тому, як реагувати, як приймати рішення, як діяти, які протоколи мають бути задіяні, воно все відпрацьовано. І це є теж унікальний досвід. На жаль, ми його отримали, але ми з нього зробимо користь, що ми стали сильнішими, маючи цей досвід. Тому що я, ну, завжди навіть колегам, там, міністрам, партнерам нашим завжди кажу, що ми завжди готові поділитися, але я дуже, дуже сподіваюся, що вам такий досвід не знадобиться.
Але насправді ми готові як з точки зору самої системи, так і з точки зору тих рішень, які впроваджені щодо захисту. Я, безумовно, не можу тут і не буду розкривати деталі, але з точки зору і захисту сьогодні ми набагато сильніше, ніж були на передодні 10 жовтня минулого року. Дякую. Тепер перейдемо до іншої проблеми, яка турбує українців – це тепло і, безумовно, газ. Тому питання Олексію Михайловичу. В 23-му році була інформація, що ви зробили, як Нафтогаз, велику кількість нових свердловин. Ви оголосили, що Україна цього сезону вперше пройде сезон на газі власного видобутку. І це така була мрія багатьох поколінь. Наскільки все готово для цього і наскільки взагалі газова саме інфраструктура вразлива для можливих атак, бо подейкують, що саме газова і паливна інфраструктура будуть цього сезону під атакою? Всім доброго дня, дуже радий бачити і дякую, що цікавитесь енергетичною тематикою в рамках економічного форуму. Напевно, енергетика, зокрема в нашій країні, є невід'ємною частиною економічною складовою і розвитку. Тому маємо сьогодні про це говорити. Я дуже коротко розповім, де ми знаходимося з точки зору об'ємів, з точки зору опалювального сезону, підготовки до зими. І, напевно, ми перейдемо до більш ширшого контексту розмови, які стосуються майбутнього розвитку як енергетики, так і економіки. І, напевно, тому ми сьогодні і прийшли сюди. Але те, що стосується зими. Ви знаєте, підготовка до опалювального сезону – це досить інструментальна річ. Ми 30 років готуємось до опалювальних сезонів, хоча з іншого боку це формула, в якій є об'єм енергії, газ, електроенергія, вугілля і інші. Є питання тарифів, є питання цін, є питання розрахунків і є питання технічної підготовки. Ми 30 років готуємось кожного року до якогось опалювального сезону. Я питав різні країни, і політиків, і споживачів. Мало хто це робить. Це відбувається автоматично. Задумайтесь про це, до чого ми готуємось. Так, зараз є війна, зрозуміло, що є певні виклики, і маємо підготуватися. І про це питання. Але чи маємо ми це робити таким чином надалі, чи немає в цьому опалювальному сезоні закладеної проблеми? Проблеми регуляції тарифів, проблеми відсутності ринка, а також, безумовно, проблеми розрахунків між учасниками. Тому те, що стосується зими, яка вже починається, я можу всіх запевнити, що у нас абсолютно достатньо газу, у нас близько 16 мільярдів кубометрів в сховищах, які знаходяться на глибині 3000 метрів, які переважно знаходяться на заході нашої держави. Ми також впевнено дивимось в питання накопичення нерезидентами газу в сховищах України. Це дуже важливий сигнал, тому що це довіра до країни, це довіра до Нафтогазу. І вже на сьогоднішній день це більш аніж 2 мільярди кубометрів, які іноземні трейдери довірили Україні саме під час війни. Одночасно з цим Нафтогаз збільшує видобуток. В цьому році ми збільшили видобуток на 7%. І насправді в цьому році ми плануємо пройти цю зиму на газі українського видобутку. Я дуже вдячний всім дотичним до цього, як приватним видобникам, так і державним компаніям. Це історична подія, але ми маємо розуміти, що вона трапляється також під час війни і під час скороченої економіки, скороченого споживання, меншого навантаження, тому радіти ще завчасно. Коли будемо розвивати економіку, будемо мати згаданий двозначний економічний зріст, тоді будемо говорити про те, чи вистачає нам газу, чи ні. А те, що стосується цієї зими, ми забезпечені, ми готуємось, так, ми підготувалися з точки зору систем захисту, але і ворог став більш досвідченим. То я вважаю, що це синхронізовано, і нам треба бути готовими до серйозних викликів в цьому відношенні. Дякую.
Дякую вам. Схоже, що принаймні газ у нас буде. А тепер щодо передачі енергії. Продовжимо з держкомпаніями. Володимире Дмитровичу, ваша компанія – диспетчер мережі. Ви, як ніхто інший, бачите все по великому рахунку. І більшість робіт по відновленню енергосистеми, наскільки мені відомо, завершені, вони успішно пройшли. І ми на порозі другої воєнної зими. Як ви оцінюєте зараз фізичний та взагалі фінансовий стан «Укренерго»? Наскільки ми готові і які у вас є оптимістичні чи песимістичні сценарії для українців? Ну, перш за все, я скажу, що у нас є один досить простий тест, який там серед інших демонструє готовність чи неготовність до зими. Ми моделюємо такий найхолодніший день під час проходження опалювального сезону з найвищим споживанням. І в спеціальному програмному забезпеченні ми дивимося дві речі. Перше, якою генерацією ми покриваємо це максимальне споживання. І друге, чи здатна мережа, тобто наша магістральна мережа, пропустити необхідні обсяги потужності для того, щоб транспортувати цю електроенергію від великих електростанцій до відповідно регіонів, де вона споживається. Наше моделювання показує, воно базується на тому стані, який є зараз, плюс те, що може ще там додатково по генерації ми отримаємо протягом найближчих буквально тижнів. Тобто фактично воно плюс-мінус базується на сьогоднішньому стані. І це моделювання показує, що ми оцей найхолодніший день проходимо, але з застосуванням певних факторів, які можуть скомпенсувати там вірогідний дефіцит, це імпорт електроенергії, це включення додаткових блоків на газу, стандартний інструментарій, який ми вже досить довгий час застосовуємо. Тобто оцей найважчий день року ми бачимо, яким чином його можна пройти. Якщо проходимо найважчий день року, це означає, що по великому рахунку у нас є ресурс в системі для того, щоб покривати зимовий рівень споживання. Тобто технічно можна сказати, що дійсно відремонтовано достатньо підстанцій, достатньо електростанцій для того, щоб енергосистема взимку працювала нормально. Але за рахунок чого це зроблено? У нас було пошкоджено ледь не половину взагалі основних об'єктів в енергосистемі. Магістральних підстанцій, теплові гідроелектростанції, практично всі були ушкоджені або зруйновані. І оце відновлення, яке відбулось, важливо розуміти дві речі. Перше, неможливо там за 8 місяців відновити 100%. Друге, це відновлення, воно відбувалося скоріше за рахунок, ну принаймні для нашої компанії, за рахунок допомоги західних партнерів, фінансової якоїсь підтримки, кредитної підтримки, грантової підтримки, гуманітарних поставок, обладнання і матеріалів. Що трохи тривожить і про що сьогодні, напевно, варто говорити, це не відбувалося завдяки нашому тарифному доходу. Якщо говорити про електростанції, ризикну зробити припущення, що це також не відбувалося в повній мірі завдяки доходу, які вони отримують з ринку. Тобто, іншими словами, ми відновлювалися за рахунок зовнішньої підтримки, а нам ще треба зробити так, щоб наш внутрішній ринок електроенергії, який там поступово лібералізується, який зараз з'єднаний з європейським, і цю інтеграцію треба поширювати, щоб він сам генерував нам достатньо ресурсу енергетикам, щоб ми могли готувати енергосистему не просто там до зими, а також і думати про якийсь розвиток, про який теж сьогодні треба буде поговорити. Тому, якщо говорити про технічну готовність, ми готові. Те, що можна і треба було зробити, зроблено. Якщо говорити про економічний аспект функціонування нашого ринку, нашої енергосистеми, тут ще точно є над чим працювати. Хотів би уточнити щодо цієї імпортної підтримки, який її розмір? От на сьогоднішній день це до 1,2 гігаватти потужності, які ми можемо брати в Європі. І я вже багато разів говорив про те, що ми як оператор енергосистеми взимку розраховуємо на цей імпорт. Не тільки тому, що в нашому там балансі енергії на осінньо-зимовий період
ми бачимо необхідність такого імпорту, а й з тої простої причини, що якщо ми передбачаємо якийсь обстріл, якісь пошкодження наших енергооб'єктів, нам потрібно мати можливість використовувати підтримку з Європи в разі, якщо, не дай Бог, якась електростанція буде пошкоджена, щось вийде з ладу. Врешті-решт, для того, щоб зменшити витрати природного газу, які Нафтогаз продає електростанціям для виробництва електроенергії. Тому я особисто є прихильником якомога більшого використання того перетину, який є зараз, і, звичайно, цей перетин треба збільшувати. Один з основних аргументів за збільшення перетину – це показати європейцям, що ми досягли стелі, і нам треба більше. Дякую. 1,2 гігават – це фактично більше, ніж один атомний блок. Це та підтримка, яку ми отримаємо з-за кордону. Переходимо до питань до бізнесу. Максиме Вікторовичу, ваша компанія, як ніхто інший, в повній мірі відчула наслідки цього неспровокованого російського вторгнення. У вас частина бізнесу компанії фізично окупована, пошкоджена, у вас найбільше споживачі або зруйновані, або окуповані. Наскільки ваша компанія готова до зими, чи у вас хороші, чи не дуже новини для українців? Дякую. Дякую за запрошення. Добрий день. Як це було сказано рік тому, Росія почала енергетичний терор. І для нас, для енергетиків, це був шок, тому що рівень руйнувань і масштаби руйнувань було дуже важко уявити. Але ми вистояли і ми перемогли в цій енергетичній війні минулої зими. І я впевнений, що ми знову вистоїмо і знову переможемо. Чому я так кажу? Наша впевненість в тому, як ми підготувалися протягом останніх 7 місяців. По-перше, для нас абсолютний пріоритет був повернути потужність до рівня, який був перед початком цього терору. Ми реалізували рекордну інвестиційну кампанію наших енергоблоків. Ми повернули енергоблоки, які були в консервації. І що важливо для нас, ми почали чи продовжили будувати нові потужності вітроелектростанцій. По-друге, ми інвестували 1,3 мільярда гривень для того, щоб відновити запаси обладнання і матеріалів. Сьогодні ми маємо генератори величезної потужності для того, щоб підняти кожну нашу електростанцію з нуля. Це було 25 разів минулої зими, коли ми були в ситуації повного блекаута відносно наших електростанцій. По-третє, паливо. Ми змогли підтримати довоєнний рівень виробництва вугілля. І сьогодні ми маємо більше 1 мільйона тонн на складах, більш ніж достатньо для ДТЕК, щоб пройти зиму. Загалом ми інвестували 20 мільярдів гривень для підготовки к цій зимі. І це інвестиційний бюджет, який на 40%, на 40% більш, ніж в 2021 році. Але мій головний меседж для всіх нас в тому, що ми всі залежимо від ефективності повітряної оборони. Вся ця підготовка, яка була протягом цих місяців, може бути зруйнована, якщо наші ПВО не будуть так ефективні, як ми всі розраховуємо. І наш головний меседж нашим партнерам кожного разу, коли я зустрічаю, please give us more air defense system. Прошу, дайте нам більше систем ППО, ніж енергетичного обладнання. Розміщення ПВО – це вже економічна дія, а не суто військова.
І підтверджується гіпотеза керівника «Укренерго», що це відновлення відбувалося не з заворотних коштів, фактично, а за рахунок інвестиційної програми. В будь-якому разі відновлення дає надію, але український бізнес, українська влада є не єдиним джерелом надії. У нас, на щастя, є також надія, яка надходить до нас ззовні. Я прошу вмикнути пана Курта Уокера, чи він же є? Бо в мене є для нього питання. Пане Уокере, в вашій особі в першу чергу хочу подякувати Сполученим Штатам Америки за ту підтримку, яку вони надають нам весь цей час. Вона безпрецедентна. І два тижні тому уряд України та уряд США підписали фактично спільний меморандум про співпрацю в енергетичній сфері, в сфері зміцнення енергетичної системи, і ми можемо розраховувати на 522 мільйони доларів на цю ціль. По вашій інформації, які пріоритети існують в цій підтримці і чого нам очікувати наступного року? Ну що ж, дякую за запитання. Я радий долучитися до вас. На початку хотів би сказати кілька слів про підтримку Сполучених Штатів. Я думаю, що ви бачите, що мова йде про пряму фінансову підтримку. Ми фінансуємо об'єкти енергетичної інфраструктури, тобто ми допомагатимемо Україні підвищити стійкість, зокрема у вигляді обладнання та інфраструктури. Ми також будемо долучатися до власне різних проєктів, що стосуються відновлювальних джерел енергії. Але дозвольте мені повернутися до коментарів попереднього учасника панелі, бо власне те, що ми говоримо про енергетичну безпеку, ми говоримо це в розрізі загальної безпеки України. Так? Якщо б Росія не атакувала об'єкти України, ми б не мали таку розмову взагалі. Підтримка Сполучених Штатів для України, оборонна підтримка, вона буде продовжуватися. І тих з вас, хто слухає і читає англійську мову, я сьогодні зустрічався з журналістами Київ Посту, і я їм казав, що підтримка Сполучених Штатів для України залишатиметься потужною. І я б виокремив 4 аспекти енергетичної безпеки України на цей зимовий період. Я вже не говорю про майбутнє. На цей зимовий період перше, що необхідно зробити, це стримати російські атаки. Бо стримування – це поєднання багатьох аспектів. І перше – це те, що Україна продемонструвала спроможність уражати енергетичну мережу Росії, як це трапилося 2 тижні тому. Я думаю, що це демонструє росіянам, що якщо вони будуть намагатися зробити в Україні те, що вони робили минулої зими, то вони можуть очікувати на те, що Україна буде завдавати атаки по російській мережі, а це впливатиме на російське населення. Цього не хоче ніхто, але важливо продемонструвати Росії, що це може статися, і це може бути таким стримуючим впливом. Друге, треба підвищити захист українських споруд. І я чудово розумію, що ми сьогодні бачили, що українці зробили певні кроки для зміцнення цих споруд. Мова йде про розосередження виробництва, мова йде про зведення якихось захисних споруджень, але це дуже важливо. Це що стосується безпеки. Далі третє – це диверсифікація. Дуже важливо, щоб не все знаходилося в одній місцевості під одним управлінням, і щоб не було такого, що це все можна зруйнувати одним ударом. Тому важливо, щоб працював і державний сектор, і приватний сектор, щоб вони співпрацювали, щоб було максимально розосередження системи енерговиробництва, енергорозподілу, щоб не було можливість вплинути на всю систему, щоб була диверсифікація і було комбінування різноманітних джерел енергії, щоб російські атаки, які будуть відбуватися, щоб вони мали менше впливу на
вашу систему, порівнюючи з попереднім роком. І останнє, те, що вже також згадувалося, це інтеграція з Європейським Союзом. Бо це, безумовно, найбільш така сильна сторона України, тому що росіяни будуть діяти самостійно. Крім того, вони наражаються на санкції та обмеження. І ми також застосуємо оборону проти Росії. І, безумовно, Україна, в свою чергу, отримуватиме міжнародну підтримку, зокрема, у сфері фізичного захисту, але і також мова йде і про міжнародну підтримку для забезпечення подальшої роботи енергетичного сектору та економіки, тобто інтеграція з Європейським Союзом, зокрема, у секторі енергетики, зокрема, у сфері необхідних реформ по енергетичному сектору, це, безумовно, підвищить стійкість України. Поговоримо. Дякую всім за відповіді. Ми розібралися трошки в оперативній ситуації. Але, як я казав на початку, ця зима, вона точно не остання, треба готуватися до наступних. Росія, згідно з новин, нещодавно збільшила свій військовий бюджет майже на 70%. Тобто в нас на Сході, на Півночі є країна, третина бюджету, величезного бюджету якої спрямовано на те, щоб нас системно руйнувати. Тому як вистояти вдовгу, це велике питання. В нашому центрі економічного відновлення ми робили розрахунок, що для того, щоб банально збалансовувати бюджет України в наступні роки, бо він збільшиться фактично на 30% через нові виклики, через нові соціальні витрати, витрати на безпеку та оборону, нам потрібно подвоювати ВВП в реальному вимірі. Просто для того, щоб вижити як країна. І це вже не питання добробуту, це вже питання фактично виживання країни. А подвоєння ВВП – це в першу чергу інвестиції, і здебільшого інвестиції приватного сектору. Але ми увійшли в війну, ми влетіли в неї, не лібералізувавши ринки, не дореформувавши ринки, ми увійшли з ПСО, з тісними прайс-кепами, з боргами на ринку. І до цього всього ще додалися російські обстріли. До цього додалися певні складні рішення РНБО, уряду. І з цим всім ми зараз живемо фактично. І питання, як встояти вдовгу, це питання не менш складне, ніж монетарна політика НБУ чи повернення за кордону там 6 мільйонів наших співвітчизників. Це дуже комплексні, складні питання. І почну знову ж таки з питання до міністра, до пана міністра Германа Валерійовича. Ви, напевно, як і всі ми, ознайомлені з баченням наших партнерів, з наших союзників щодо майбутнього цього ринку. І енергетичний ринок, він майже в будь-якій країні, це один із найбільших, найбільш цікавих, найбільш інвестиційно привабливих ринків. І в Україні з цим є проблема, з інвестиційним кліматом, з взагалі з розвитком джерел відновлюваних, з розвитком біометану, з іншого боку це можливості. Тобто як зробити так, щоб наша стратегічна галузь стала ще й стратегічною для Європи? Ну, ви знаєте, насправді, безумовно, що ключове в цьому питанні, це те, що ми не зупинялися в реформах в сфері енергетики. Ми ні один день протягом війни ми не зупинялися. Хоча теж треба розуміти, що абсолютно очевидно, що правила мирного часу і війни, вони не можуть бути однакові. І я абсолютно відверто завжди кажу, що і я приймав рішення, які не є ринковими, але вони допомагали державі пройти зиму минулу. Ми багато говорили про заборону експорту газу, і насправді це не ринкове рішення, я це абсолютно усвідомлюю, але це рішення військового часу, і це рішення, яке нам допомогло вижити. Тому, безумовно, складно тут, знаєте, якщо дискусія по реформам, але ми насправді при цьому ми прийняли велику кількість, подивіться, яка кількість тільки законів в сфері реформи енергетичного сектору ухвалена. Це і реміт, це і сертифікація сховищ. То, що пан Олексій зараз казав, що дійсно європейські компанії, вони під час війни вони зберігають і закачують газ в наші сховища. І це в тому числі як наслідок того, що ми адаптували європейське законодавство і відповідно сертифікували наші сховища. Тобто
У нас багато досягнень навіть протягом війни в реформах. У нас багато речей, які ми зробили вперше. Буквально вчора до мережі був під'єднаний блок Рівенської станції 440-й, який вперше в історії почав працювати на американському паливі Westinghouse, який був розроблений спільно з фахівцями ДП «Енергоатом». І питання в тому, що це взагалі в світі такий тип палива вироблявся тільки Росією до цього часу. Це взагалі зруйнувало монополію Росії в світі. І сьогодні це відкриває двері до санкцій, нарешті в атомній енергетиці, до росіян. Тому насправді дуже багато речей. Безумовно, об'єднання ринків – це складний процес. Величезна кількість нормативних актів має бути розроблена. Величезна кількість реформ зроблена. Але ключове, що ми не стоїмо на місці, і ми реалізуємо максимально те, що ми можемо з точки зору, перш за все, інтеграції ринків, з точки зору планів реформ в цій сфері. Тому я вважаю, що і енергетична стратегія, вона показує те, що у держави є візія майбутнього, є візія мікса енергетики, до якого ми прямуємо. І це якраз дає для інвесторів якраз розуміння того, яка буде енергетика майбутнього в Україні. І це важливо, тому що наша мета – це дійсно, що Україна буде, і ми її досягнемо, я в цьому на 300% впевнений, що Україна буде дійсно енергетичним хабом для Європи. В цьому є всі передумови. І те, що газ, який закачують навіть зараз, це доводить правдивість цього плану, якраз, який ми плануємо реалізувати. Безумовно, Україна буде виробляти електроенергію, експортувати її в Європу. І те, що ми відкрили експорт минулого року під час війни, це ж теж дуже боляче для росіян. Тому що я вважаю, що ці атаки масовані, це не тільки тому, що вони хотіли блокаут зробити, а це і тому, що ми постачали електроенергію до Європи. І насправді експорт йшов до 11 жовтня, тобто наступний день після масованого обстрілу ми змушені були зупинити експорт в Європу. Але це ж теж для них боляче, тому що електроенергія, яка постачається Україною в країни ЄС, по факту дає можливість Європі заощаджувати на російському газі та вугіллі. Тому тут дуже, знаєте, Україна має дійсно таке унікальне становище з точки зору майбутнього в енергетиці. І я завжди, коли ми говоримо про приєднання до ІНСОІ, там, і я кажу, що це Україна підсилила енергосистему Європи, і це правда. Це не те, що нас там взяли, і ми, так би мовити, якийсь там тягар для Європи. Навпаки, ми підсилили європейську енергетику. І це майбутнє України, яка буде сильною якраз в саме енергетичному плані для забезпечення безпеки постачання в Європі. Я вже не кажу про той досвід, які ми обов'язково, це теж майбутнє. Ми розуміємо, що ми, на жаль, цей сусід наш, він нікуди, дикий сусід, нікуди не дінеться. І ми будемо зараз жити все наше життя в інших реаліях. Тобто нам потрібні дійсно і рівень захисту енергосистеми, який в Європі його не існує. Тому що в них так само нема, вони не розраховані на такі ризики саме військових дій. Тому дуже важливо, що ми дійсно будемо мати і той досвід, з яким ми можемо ділитися з нашими партнерами. Дуже дякую. Олексію Михайловичу, «Нафтогаз» – найбільша компанія країни, найбільша державна компанія країни. Ви, як керівник, можете зруйнувати думку про те, що держава не може бути ефективним власником. Ви можете, навпаки, надихнути тих прихильників якраз державної участі в економіці, як зараз відбувається з тією ж «Укрнафтою». Але з іншого боку, для вашої компанії встановлені суттєві політичні обмеження. Історично. Ви в першому своєму коментарі згадували, що це відбувається 30 років. Це вже таке колесо, воно крутиться 30 років. Вибори, тарифи, люди, тарифи, вибори, борги, списання, вибори і так далі. І як це колесо зламати? Мене раніше навіть питали, окей, а що ви маєте зробити на цьому ринку от в перший рік після перемоги? Але, можливо, не варто чекати перемоги, можливо, ви бачите іншу якусь фазовість цього процесу?
Дуже глибоке питання ви ставите, так я вам скажу. Ну, в першу чергу, ви зараз згадали про нашу мрію і про нашу мету, про те, що ми прагнемо і думаємо про збільшення ВВП України після перемоги, можливе економічне зростання під час перемоги, навіть якісь величезні розміри цього зростання ви називаєте. Давайте просто зрозуміємо, як нам досягти зростання ВВП. І чи вдавалося нам це досягти до війни? Війна – це не єдина проблема. Проблема країни – це класична неможливість реформувати себе. І небажання політиків це робити подекуди. Ми не були меккою для іноземного капіталу до війни. Зараз, напевно, ми також не станемо цією меккою. Ми маємо реформувати країну зараз. Коли питають, чи маємо чекати завершення війни, не маємо. А чому ми маємо чекати? Чи є в нас цей час, якщо війна надовго, якщо ця ситуація на роки? Ми маємо це робити зараз. Те, що стосується енергетичної галузі і державних підприємств, безумовно, треба запроваджувати ринок енергії, треба позбавлятися цього порочного кола постійного закривання боргів, затикання дірок перед кожним опалювальним сезоном, знаходження грошей на закупівлю вугілля, чи газу, чи електроенергії. Я ще раз хочу спитати, ви чули, що десь в світі хтось обговорював цю тему? Зрозуміло, зараз війна, маємо готуватися, але ми її обговоримо 30 років. Підготовка до зими, до опалювального сезону має проходити в абсолютно автоматичному режимі, і пересічні громадяни навіть знати про це не мають. Тому що це має бути саме регульованою системою. Достатньо в світі енергії, газу, вугілля, його завжди можна знайти, тим більше в Україні, яка третя в Європі за запасами природнього газу. І має збільшувати це. Те, що стосується цін на газ, давайте цього торкнемося. Ми в цьому році не підвищуємо ціни, ціни стабільні, тобто всі споживачі заспокоєні. Цю зиму проходимо в цінах, які в нас існували минулого року, з огляду на війну і обмеження. Але з іншого боку, давайте зрозуміємо, всі ми тут присутні, що держава доплачує за газ сьогодні кожному з вас. Зрозуміло, що ми маємо дбати про незахищені верстви населення. Зрозуміло, що мають працювати субсидії, і вони, до речі, працюють. Але скажіть, будь ласка, тут є делегати цієї конференції. Квитки, щоб сюди потрапити, також не дешеві, наскільки мені відомо. Чому держава має доплачувати за газ, який ви споживаєте? Держава має підтримувати найбідніших. Тому, безумовно, ми маємо лібералізувати ринок енергії. І це єдиний крок, який може просунути якимось чином розвиток енергетичної галузі і зробити енергоефективність цікавою. Цікавою для бізнесменів, щоб вкладати сюди гроші. Цікавою для громадян, щоб зберігати енергію різну і так далі. Тепер те, що стосується держави, коротко, державне регулювання. Зрозуміло, що держава має бути тільки там, де вона необхідна, там, де потрібна, тим більше в економіці. Ну, весь бізнес жаліється на присутність держави в їхньому житті. Маємо підтримувати. Підтримувати як? Не заважати. Державні підприємства. Держава найменше ефективний, тобто неефективний управлінець, це всім відомо, і не тільки в Україні. Маємо зробити так, щоб підприємства державні розвивались. Для цього є програма корпоратизації. «Нафтогаз» пройшов це. Утворена наглядова рада, незалежні директори, досвідчені іноземні фахівці з досвідом роботи багаторічним в нафтогазовій галузі. Чудово все працює. Маємо змінювати законодавство. В цьому році очікуємо законопроект. Я бачу, у нас народні депутати присутні.
в цій залі. Очікуємо законопроект, який стосується підсилення ролі наглядових рад в житті державних підприємств. Це і ухвалення фінансових планів, це і призначення голів правління і бордів в цих державних підприємствах, щоб деполітизувати цю систему. В цьому відношенні, щоб не бути голословним, «Нафтогаз» першим планує це зробити. І ми вже прийняли рішення на рівні наглядової ради щодо прийняття рішення про призначення і вибори голови правління виключно наглядовою радою. Саме наглядові ради мають приймати ці рішення, тому для того ми їх і запросили, для того, щоб вони розвивали наші компанії. Також очікуємо це в цьому році по інших державних підприємствах. Тому те, що стосується питання початку реформ, я впевнений, що в нас немає часу чекати завершення війни. Маємо це робити зараз, тут, сьогодні, і тоді в нас буде шанс забезпечити на початку поступове, але зростання нашого ВВП і економіки. Маємо вимагати початку реформ сьогодні, і ми це з вами також бачимо, що це не тільки внутрішньоукраїнський таке питання, але й зовнішнє вже. Дякую. Дякую. Що ж, для «Укренерго» актуальні ті ж самі питання. Наглядової ради, наскільки я розумію, і недофінансування, і стійкості в довгу. На вашу думку, чи варто говорити про такі речі під час війни? Ну, я так тезово спробую сформулювати. Війна – це привід ще більше говорити про все, про що тільки що говорив Олексій. Нам треба, по-перше, забути про цю вже нарешті інфантильну ідею, що от інвестиції там, чи займемось розвитком після війни. У нас немає, по-перше, такої розкоші. По-друге, у нас є можливості займатися цим розвитком зараз. Прямо зараз цим треба займатися. Питання нашого в кінці кінців виживання, тому що в якийсь момент часу, от пройшла минула зима, пройде наступна зима, ми вистоїмо. Буде наступна зима, закінчиться війна перемогою, сусід божевільний залишиться. Ну ми в якийсь момент зрозуміємо нарешті, що отой нещасний енергоблок 60-х років виробництва або побудови, ми його там 17 разів полагодили після прильоту, ну на 18-й вже є певна десь технічна межа, коли це робити буде просто неможливо, да? Тобто нам, очевидно, треба розосереджувати генерацію не тому, що ми любимо модні тренди і хочемо бути от, в тренді там, зеленого переходу, а тому, що це питання А – безпеки. Замість одної електростанції потужністю в 1000 МВт мати 100 електростанцій маленьких потужністю в 10. Ніхто не зможе, відправивши 1000 ракет, покласти таку енергосистему. І 10 тисяч ракет не вистачить на це. Друге, це питання вартості енергомікса, тому що на сьогоднішній день генерація з найбільшими маржинальними витратами – це якраз та, яка, ну, скажімо так, яка в принципі в нашому моделюванні повинна бути поступово замінена на нову. І ця нова генерація – це насправді коктейль з різних технологій. Ми беремо більшу частину відновлювальної енергетики для того, щоб здешевити цей енергомікс. І ми беремо меншу частину балансуючих потужностей, дорогих, але меншу частину, для того, щоб цей збільшений обсяг вітру і сонця енергосистема могла ефективно збалансувати, ефективно інтегрувати. І ми говоримо про абсолютно конкретні обсяги в мегаваттах встановленої потужності вітра, сонця, газових пікерів, біомасових станцій, які повинні бути побудовані в Україні. І ми говоримо про абсолютно конкретну вартість мікса, яку ми моделюємо в спеціальному програмному забезпеченні. Я вам хочу сказати, що інвестиції ці потрібні, щоб здешевити мікс, не для того, щоб його здорожчати. І нам потрібно залучати ці інвестиції вже там вчора, позавчора, сьогодні і завтра. І на сьогоднішній день для того, щоб цей інвестор прийшов і побудував якусь станцію, там, газовий пікер чи якусь нову станцію, він повинен розуміти дві речі. Він повинен розуміти
на якийсь хоча б там 2-3-5-річний період, яку, на яку ціну він може розраховувати, як він поверне цю інвестицію. І друге, він повинен розуміти, що з ним розрахуються. От нам треба зараз зосередитися на тому, щоб створити такі умови ринкові шляхом лібералізації ринку енергії і ринку газу, напевно, так само. Для того, щоб ми залучили якомога більше інвестицій в нові генеруючі потужності. Якщо ми хочемо збільшити ВВП вдвічі, ми ж всі розуміємо, що споживання електрики теж повинно збільшитися. Якщо не вдвічі, то на 70-80% з урахуванням там ефекту енергоефективності. Значить, ці генеруючі потужності треба десь взяти. Якщо ми говоримо, що нам, щоб економічно вижити, треба там збільшити ВВП суттєво, значить, нам треба збільшити виробництво електрики. І до того ще й стати донором електроенергії для сусідніх країн. Значить, сьогодні ми будемо говорити про підготовку до наступної зими, а для того, щоб підготуватись до всіх інших зим, нам треба сьогодні починати думати, не думати, а вже діяти, для того, щоб побудувати нові генеруючі потужності. Для цього потрібні прості речі. Інвестор повинен прийти без всякої там державної підтримки, в яку особисто я, наприклад, не вірю. Він просто повинен прийти і на цьому ринку бути зацікавленим побудувати станцію в 10 МВт, яка окупиться за 5-6-7 років. Він повинен мати можливість взяти для цього кредит в банку. От задачу я би так примітивізував до простої речі. Давайте створимо умови, щоб він зміг це зробити. І тоді ми не будемо думати, як нам підготуватись до опалювального сезону, чи будуть там обстрілювати наші електростанції і так далі, тому подібне. Чи вистачить нам енергії на зиму? Дякую. Схоже, що в страусів не граємось. Don't look up-ством не займаємось. Хочеться трошки вийти з нашої української бульбашки. І я собі дозволю на 10 хвилинок залізти в перерву, тому що ми трохи пізніше почали. Прошу повернути пана Курта Вокера. І в мене до нього питання. Пане Вокер, зі сторони дуже часто краще видно ситуацію в країні. І на вашу думку, які кроки має фактично зробити Україна для того, щоб галузь трансформувати, для того, щоб інтегруватися в світову таку енергетичну спільноту? Ну, насправді, я думаю, тут мова має бути про дві речі. І вже багато всього було сказано іншими спікерами, і я хотів би повернутися, власне, до того, що сказав пан міністр. Два аспекти, так? Україна повинна встановити таку стратегічну ціль стати основним постачальником енергії в Європі. Європа прийняла багато поганих рішень щодо продукування енергетики, зокрема, як Німеччина припинила роботу своїх ядерних потужностей, вони призупинили шлях до зеленої енергетики. Тому Україна може стати рішенням цієї європейської проблеми. Україна може допомагати виробляти відновлювальну енергію, посилити постачання енергії та бути інтегральною частиною рішення європейської енергетичної кризи. І це, своєю чергою, принесе багато переваг Україні, як в економічному плані, так і в плані інтеграції в Європейський Союз. Тому от така стратегічна перспектива того, щоб Україна стала постачальником енергетики, але ключ того, щоб стати успішним постачальником енергії до Європи, стане приватизація. І ми багато чого чули вже від інших спікерів щодо потреби залучення інвесторів та інвестицій. Інвестори – це приватний сектор. Інвестори будуть дивитися на стан реформ в державі, на стан ринку, на умови, які існують для бізнесу та інвестицій. Вони будуть дивитися на те, чи можуть вони, як сказав спікер прямо переді мною, чи можуть вони отримати прибуток, чи можуть вони отримати кредит за раціональних умов. Тому необхідно проводити багато реформ для того, аби приватний сектор став зручним та ефективним в Україні для інвесторів. Але ж оці дві речі в поєднанні, тобто реформа та приватизація, всередині держави, але ж також стратегічна ціль для того, щоб стати основним постачальником енергії в Європі. Це ті речі, які трансформують Україну. І як сказав попередній спікер, це підвищить стійкість України.
створивши більше і більше зацікавлених сторін у виробництві та транспортуванні енергії. Це підвищить стійкість держави. І, само собою, ми говоримо про це зараз, але ж у нас є лише одна людина на сцені, яка представляє приватний сектор, тому, думаю, можливо, треба передати слово саме йому. Що потрібно для цього з точки зору приватного сектору? Можливо, реформувати ринок, створити необхідні умови, верховенство права для того, щоб приватний сектор міг розширити свою роль і свою присутність у виробництві енергоресурсів та розповсюдженні енергоресурсів, і також, аби допомогти Україні досягти цієї стратегічної цілі, щоб стати основним постачальником. Тому давайте так і запитаємо нашого колегу. Щиро дякую, пане Вокер. Я вважаю, що нам потрібно зараз зробити, то це переглянути роль приватного сектору. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, само собою, усі зусилля були спрямовані на міжурядові стосунки. Чи стосунки між державою та державними компаніями, але ми повинні розуміти, що основним поштовхом для відновлення України буде приватний сектор. І для мене основні умови для того, щоб це працювало, це наступні. Зокрема, перше – це реформи. Багато вже було сказано про це, і я дуже вдячний українському урядові, і дуже вдячний пану міністру енергетики за те, що ви спромоглися врятувати нашу лібералізовану модель ринку під час найкритичнішого періоду цього вторгнення. Я пам'ятаю всі обговорення в березні, в квітні, коли мова йшла про те, щоб відкатити всі ці реформи, щоб повернути ручний контроль над цим сектором. І нам пощастило, що уряду вдалося зберегти лібералізацію ринку. Ми продовжуємо реформи, звісно ж, і це дуже важливо. Нам дуже важливо, щоб прийняли дуже критичні законопроєкти, зокрема, щодо відновлювальної енергетики та розвитку відновлювальної енергетики як сектору. І крім того, є готовність України, щоб впровадити четвертий пакет законопроєктів щодо енергетики, для того, аби відповідати вимогам Європейського Союзу, тобто реформи є критичними для того, аби залучити приватних інвесторів та приватні інвестиції. Друге питання – це корупція. Я думаю, особливо сьогодні наша країна не може дозволити собі зберегти цей наратив, який асоціюється зараз з Україною, треба зробити все можливе і неможливе, щоб повністю прибрати цей наратив з дискусії. Я можу дати вам приклад нашої компанії. І з першого дня, ми, коли розпочали отримувати донорське обладнання, ми створили базу даних, яка зараз є системою, щоб ми могли облікувати увесь життєвий цикл цієї одиниці техніки, яку ми отримуємо від наших донорів. І такий приклад, такі найкращі практики, вони повинні бути впроваджені і створені не лише в приватних компаніях, але й в державних компаніях, щоб ми повністю забули про те, що це слово колись асоціювалося з нашою державою. І третє, треба створити бізнесові можливості для іноземних інвесторів. Як уже було сказано, інвесторам важливо, щоб ми продовжували будівництво наших проєктів, зокрема Кам'янка, вітрова електростанція. Тобто ми продемонстрували усьому світу, що це можливо зробити під час війни. У 100 кілометрах від власне бойових дій ми побудували нову власне вітрову електростанцію, використовуючи найкращі технології в Україні. І, до речі, це створило бізнес-можливості на другому етапі цього проєкту. Для іноземних партнерів треба відкрити можливість, бо маємо багато розмов про те, що мільярди буде власне інвестовано в Україну, але кожного разу, коли ми зустрічаємо їх і проводимо зустрічі, то де ж ваші конкретні проєкти? Куди ж можуть зайти чи фінансові партнери, чи інші партнери? І я думаю, що це, що власне призначення Пенні Пріска в якості спеціального представника Сполучених Штатів з економічної співпраці, це може посприяти власне надходженню і іноземних інвестицій, інвестицій Сполучених Штатів
щодо цього важливо. І, власне, важливо розуміти, що жодне відновлення України не може бути без приватного сектору. Складні виклики. Хочеться завершити на позитивній ноті. Зробимо такий коротенький бліц. Буквально по 30 секунд спитаю кожного, на вашу думку, що є найсильнішою стороною нашого взагалі енергетичного сектору? Пане Германе. Ну, дивіться, мені завжди здається, що ми недооцінюємо нашу енергетику, тому що якщо ви подивитесь на наш енергетичний мікс, то він набагато кращий, ніж у багатьох країн Європи з точки зору декарбонізації і з точки зору тих технологій, фахівців. Тому давайте цінувати українське, цінувати українських фахівців в енергетичному секторі, і насправді ми маємо величезну перспективу на майбутнє. Олексію Михайловичу. Якщо коротко, то нашою основною перевагою і нашою основною майбутньою силою є еволюційна точка, в якої знаходиться наш енергетичний сектор, як і інші сектори в країні. Тому що якщо ми все ж таки займемося реалізацією і реформуємо цей блок, то він буде тільки зростати, він буде надавати прибутки, а ті речі фізичні, які нам дані історією, а також Богом і природою, які в нас є вже, а це і газотранспортна система, це і найбільше в Європі сховище природнього газу, це і, як я вже сказав, третє місце за запасами газу, також питання генерації електроенергії і багато інших переваг, які в нас існують, вони нас тільки будуть підсилювати. Але треба розпочати реформувати цю галузь вже колись. І це колись, на мій погляд, саме зараз. Дякую. Володимире Дмитровичу, далі по держкомпаніям йдемо. Люди і активи. У нас дуже сильна база активів генерації в інших секторах нашої енергетики. Вона розрахована була на набагато більше споживання, ніж ми маємо зараз. Ну, гріх цим не користатись, насправді, це раз. Чому люди, ну, окрім того, що це, в принципі, красивий вислів, є дуже практична річ. Дивіться, коли почалося вторгнення і почали деокуповуватись наші регіони, а потім почалися обстріли, я вам гарантую, що більшість, якщо не всі європейські країни, не могли би витримати цього, тому що не могли би співробітники енергетичних компаній десь в полях працювати в тих умовах, в яких працювали наші люди. Ми здатні бігти набагато, в рази швидше, ніж європейці. І я це, повірте, бачу постійно в наших комунікаціях з ними. І тому наша перевага полягає в тому, що ми голодні і злі, і у нас досить серйозна матеріальна база для того, щоб зробити ривок. Тим більш прикро, якщо ми його не зробимо і змарнуємо цей шанс. І наостанок, Максиме Вікторовичу, ваша думка. Я підтримую те, що було сказано. Люди – це наш головний актив. Професійність, сміливість, самовідданість, креативність наших людей – це наш актив. І спроможність об'єднуватись в найбільш критичні моменти. І в організаторів є про це чудовий відеоролик, який я прошу поставити. Минулої зими енергетики робили все, щоб повертати світло якнайшвидше. Все можливе і неможливе. Цієї зими, коли ми знову кинемо виклик темряві, вірте в нас. Наскільки мені відомо, ці всі логотипчики, які так собі виглядали, вони взяті з реальної форми реальних людей. І на цих кадрах були реальні люди. Також невеличке оголошення ви бачили, напевно, біля сходів такий стенд з QR-кодом книги «Сміливі нести світло». Це така фотохроніка, фотоальбом, який якраз показує, через що пройшла енергетична галузь. Тому завантажуйте, качайте, читайте QR-коди. Я так розумію, що від компанії, яка підтримала цей проект, компанії DTEC, є така книга «Подарунок» для кожного з панелістів. Я думаю, теж можна показувати і західним партнерам, і
не тільки їм, про те, як це все відбувалося. Так що дякую всім панелістам. Підтримуємо ще раз енергетики аплодисментами. Всім дякую.